ніколи не думали про те, скільки символізму у слові «лопата» і навіть сакрального змісту. Ну ось, наприклад, чим гребуть гроші? Не граблями, правильно, лопатою. Або потрапив у боргову яму. Хтось же її викопав для тебе і явно не руками. Та й взагалі, як з'ясувалося, усе народне господарство на цьому інструменті тримається. У будь-якій незрозумілій ситуації не скигли, бери у руки лопату і годуй свою сім'ю. Це програма «Хороший день». Сьогодні говоримо про міждержавні борги і роль лопати в житті кожного українця. Грошей забагато не буває, але заробляється воно якось важко. Тому можна і в борг взяти, щоб день, напевно, таки був хорошим. Хто подумав, найбільше боржників в світі – держави. Так в кожної країни є зовнішні і внутрішні борги. Коли держава винна своїм же громадянам – це внутрішні борги. Зовнішні – це запозичення в іноземних компаній чи держав. Та безкоштовний сир, як відомо, тільки в мишоловці. Схема працює наступним чином. Уявімо, що країні, ну, наприклад, Борголії, потрібні гроші. Щоб їх отримати, вона випускає облігації, тобто цінні папери. Їх ще називають євробонди. Фізично ці облігації живуть в електронному вигляді. Все за схемою нагадує ваш депозитний рахунок. Тобто іноземна країна, наприклад, ну, Нарнія, купує берголівські євробонди, тобто ставить гроші на такий собі депозитний рахунок цілу бергольську економіку. Ну а Берголія в зазначені періоди виплачує Нарнії непогані відсотки. Євробонди – це є зовнішні запозичення держави, які, як правило, розміщуються на території Європейського Союзу. Тобто це запозичення в європейських держав, європейських фінансових та міжнародних інституцій. Номіновані вони, як правило, або в євро, або в доларі. Як і решта країн, Україна вже давно підсіла на кредитну голку. Треба грошей – випускає облігації. Напозичалася уже більше як на 135 мільярдів доларів США. З останніх транш Росії на 3 мільярди доларів. Наприкінці минулого року українські борги в два заходи купили і американці. Інвестиційний фонд Франклін Темплтон накупляв українських євробондів на 6 мільярдів доларів. Для них це копійки, а для нас цього яка сума. На боргах іноді грають, наживаються. За попередніми підрахунками, наприклад, та ж сама американська компанія Templeton, вона заробила не менше 900 мільйонів тільки за один день на наших боргах. Цікавість іноземців до українських боргів пояснюється справними платежами нашого Мінфіну. Україна вчасно платить по своїм зобов'язанням, та відсотки по українським бондам досить високі. Хороший день! Це програма «Хороший день». Я Максим Сікора. Сьогодні говоримо про міждержавні борги, а також, як ми вже казали, про роль лопати, якою гребуть гроші в житті кожного українця. У нас в студії Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру. Добрий вечір, пане Олександре. От цікаво, знаєте, як кажуть, якщо між людьми позики відбуваються, дають скільки є або скільки не жалко. Ви особисто позичаєте, скільки у вас є чи скільки не жалко? Чи у вас взагалі це залежності від обставин? І залежності, чи я позичаю, чи, скажімо, структури, з якими співпрацюю, позичаю, то зовсім різний підхід. Ми з'ясуємо, який підхід у пана Олександра, а також для нас важлива і ваша думка. Заходьте на сторінку «Хорошого дня» у Фейсбуці і дайте відповідь на питання, чи йдуть позичені гроші на розвиток української економіки, на вашу думку, а також нам цікаво, чи варто позичати гроші ззовні. Наприкінці програми ми підіб'ємо підсумки опитування і оголосимо їх тут прямо в студії. Починаємо відразу з того, з китайських інвестицій. Вони більш-менш цікаві зараз. З росіянами домовились, Європа начебто відмовилась, але до цього дійдемо. Китай. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ, буквально от минулого тижня зробив таку неоднозначну і навіть, я б сказав,
одіозну так, заяву. З того, що я знаю, влада Китаю під час візиту президента Януковича заявила, що їх країна зацікавлена інвестувати в український аграрний сектор, але за умови підписання угоди про асоціацію України з ЄС, на що китайці відразу відповіли. Ми здивовані. Про що говорить Радослав Сікорський? І тут я подумав, Радослав Сікорський спілкується польською мовою, а китайці – китайською. Може, тому не зрозуміло? Ні, не китайський. Розумієте, це політик. Ну, по-перше, його посада. Міністр закордонних справ. Ну, що він, яке в нього тяма в сільському господарстві, в економіці? Ніякої. Я так, він приблизно розумію. Він Китай приблизно розуміє, чим займається. Але він політик. А політики любить брехати. Ну, знаєте, це горе. Політики виходять на трибуну. І брешуть. Ну, це їхня робота, я не спорю. Так що, послухали і забули. Ну, звичайно, він збрехав. Ну, щоб залякати, щоб було страшно. Саме смішно, розумієте? Саме смішно. Польща боїться, що Україна стане членом асоціації. Ви ж не забуваєте, боїться чи не боїться? Страшно боїться. Ви що, ви ж розумієте, яка ситуація? На сьогоднішній момент більша частина дотації, яка з євроспільноти йде, вона йде в Польщу. Ну, так склалося, що в них сільське господарство, дійство, Польща, багато вирощує, отримує дотації і, якби, ну, можна сказати, кормить Європу. А якщо Україна буде кормити? Тому вони як? Вони говорять одне, думають інше, брешуть третє, перекручують факти четверте. Політики. Політики. Тому я говорю, послухали, подивилися, ну і забули. А слухайте економістів, вони якраз, вони дотошні, вони, ну, може, скучні, але цікаві. Ну, так, а для чого тоді взагалі от роздмухувати цю ситуацію? Так, хтось щось сказав про Китай? Так, це ж є. Які тоді? Так, ні, от... так, це ж роздмухання. Ну, знаєте, жовта преса, а це жовта політична преса. Ну, я ще раз говорю, робота в політиків – брехати. Ну, що він бреше, його цитують, він ще раз брехав, ще процитував. Чим безглуздіше він скаже думку, тим більше ймовірно, що її повторить. Робота така. Добре, оці 3 мільярди, які обіцяє китайці. Ну, навіть смішно, він навіть не поняв про що. От він говорить безглузді слова. Ми розуміємо про що. 3 мільярди доларів – це ціна питання у китайських кредитів, які мали б з'явитися, ну, спочатку, перший транш. Ні, це не транш. Розумієте, ситуація дуже смішна. Я розумію, що людина, ну, ні, ну, ладно, Сікорський оставим. Що відбулося? Ми в 2012 році, нам Китай дав 2 мільярди доларів. Для чого? Купити кукурудзу. І на сьогоднішній момент мало хто знає, що ми дійсно 2 мільярди продали. Згідно умовленості, тепер вони ліміт збільшили до 3. Тобто вони хочуть закупити на 2014 на 3 мільярда. Кукурудзу, ну, там буде ще пшениця, ячмінь. Все. Це звичайна торгова операція. Саме звичайна. Причому, ну, така звичайна, яка, ну, ну, до неймовірності. Причому вона яке відношення до ЄС? Кукурудза йде, ну, в даному випадку, в Китай. Яке відношення? Правда? І на сьогоднішній момент дійсно є ця угода і планується, що в майбутньому будуть за рік купувати не 3, а 5. Було 2, стало 5. Все. Це один з напрямків. Причому ніякого відношення немає ні до Китаю, ні до Сіаті. Кожен хоче, зі свого боку, політизувати це. Ну, це момент, через говорить, що він економіст. Він десь чув. Я розумію, йому поклали папірець. Він його почитав. Маючи дуже приблизне уявлення про економіку Китаю, він щось ляпнув. І сам не зрозумів, що. Ну, це не, ну, тільки і не вибачився, до речі, так? Ну, не, як він вибачився, так він зрозумів, що. Ні, я ще розумію, яка ситуація. Гори наших міністрів на базар не ходять, в метрополітені не їздять, ну, і на дачі не працюють. Все помічники. Помічник дав папірець, він прочитав. Подумати головою, що ти помічник, дав так зачем, я прочитаю. Ну, давайте зараз прочитаємо борги країн світу відносно ВВП. Зараз ми готові вивести таку графіку, щоб нам було цікавіше розмовляти. Ось іноземці, які мають врятувати бюджет. Рівень державного боргу України відносно ВВП та його обсяги у 2013 році. Ну, давайте прокоментуємо. Ми в якійсь салатовій зоні знаходимося. Ну, салат добре. 25-50%. Саме гірше там, де це коричневеньке, скажімо так. Це саме. Колір чого коричневе? Ну, я говорю, оце якраз вигляд коричневий. Ну, я думаю, червоне що... це саме страшне. Бачите, це наш 150. Дизайнер так жартує. Ні, ну, ні, ну, правда, дуже, можна сказати, що повністю вже знаходяться. Ну, добре, в нас 25, понад 25%, я так розумію. Від ВВП країни. 34 по результатам 2013 року. Деякі з економістів говорять, що критичний поріг 35, на вашу думку. Та ні, це він брешет. Знов таки брешет. Ну, замучили. Помаєте, мене поражає люди. Ну, є. Ну, дивіться, вважається 60. І навіть, ну, в законодавстві ЄС написано 60. Але, якщо подивитись, ну, за виключенням, можливо, Швеції, Латвії, і Румунії, всі остальні, от не дивіться, в Польщі, наприклад, там 75, хоча 60. Угу. Німеччина 75, майже Франції. Тобто, да, є межа 60, вони не витримують. У нас дуже мало боргів. Дійсно, ну, як мало? Знаєте, чим мало?
дають балобор. Ні, ну дійсно, чому, чого Греція набрала багато? Да тому що давали стільки... Не тільки Греція, Ірландія, Іспанія, ну, да, Португалія. Ну просто чого набрали? Тому що давали стільки, вони говорять, давай більше. А там, на жаль, не дуже португальці теж коричневі. Дуже-дуже. Да, ну дивіться, Греція – це саме криза. Ну Японія, якщо ви звернули увагу, вона зросла. Ну Японія давно вже там більше 200% вже. Але тут виходить Італія, Португалія, Ірландія. Потім йдуть Іспанія, Франція, ну Голландія і так далі. Тобто це нормальне явище, всі живуть борг. Сполучені Штати Америки, як ви бачите... 17 трильйонів. Так, да, ну вже хочуть, вже говорять про 19, деякі говорять, а знаєте, там теж цікава ситуація, там зараз дискусія почалася, ну для нас далека. Коли зупиниться, розумієте, от туди говорять 20, і говорять, ні, 30 трильйонів, знаєте, вже цифри, тобто, говорите, 30 трильйонів. Якась гра в монополію, да, отака, ну, майже так, ти хочеш зараз, там даже, щоб ви зрозуміли, там є, ну, різні ж люди, є економісти, є політики, є, я скажу би так, пастори, так вони цікаво, вони трактують так, що це Божа благодать, 17 років. Там теж така ситуація дуже запутана, тому що частина людей говорить, ні, багато. Три говорять, да нічого, друкуємо далі. І думки однозначно немає. Жити в борг – це стиль життя, ну, якщо взяти… Це наше життя. Ну, мало хто знає, що в Америці свій час в 60-х роках був вчений, причому якраз російського проходження, Уолтер Ростов. Ясно, звідки пішли борги, так? Да, не борги, борги. Ну, він просто виклав концепцію, причому вона дійсно відома, так він виклав, що от був, ну, скажімо так, був феодал, були феодали, капіталісти, а тепер ринок споживання. Ну, потреблення він назвав красиво, він там красиво. Що це мається на увазі? Що всі споживають, живуть борг, беруть кредити, беруть нові кредити, споживають. І він вважає, що після капіталізму настане оця, от настала Сполучені Штати Америки в борг. Ну, розумієте, яка ситуація? Ну, і Шелленберг теж про закат Європи багато написав, ну, так? Це не закат, це, споживачів... він не зважав. Він вважав, що це нова формація. Він сказав, що, ну, дивіться, були, скажімо, феодалізм був, це один масштаб, був там, скажімо, капіталіст. Він говорить, ні, це все проходить, а от нова ера. І дійсно він майже угадав, глобалізацію він практично, він не назвав глобалізація, але життя в борг. Це 60 років, що ви поняли. Він майже угадав. Ну, тобто це можна вважати страшилкою? Чи не ні, можна це нормальне життя, це говорить, що... А коли людям розказують з телевізора, там, от ми взяли борг, а тепер кожен з нас винен там по 400 доларів комусь там, ну, тобто це... Ні, цікаво, ви коли ви чули, от дивіться, давайте хтось приходить, говорить, держава винна, борги віддайте. Там 400 доларів. Кому чули? Не чули. І не почуєте. Сусід хіба що прийде, скаже. Ну, от сусід, да, скаже, де ваші, де мої 500 доларів? Тут не жартують, да. Динаміка обсягів державного боргу України можемо подивитися також у 2012-2013 роках, як все змінювалося. От так нам пропонують в таких тепер кольорах. Червоний, коричневий і голубенький. Обсяг внутрішнього боргу. Ну, це внутрішній, це дивіться, щоб було зрозуміло. У нас, бачите, зараз внутрішній зростає, а зовнішній зменшується. Знов таки, є економічна теорія. Вважається, що краще, зовнішній чи внутрішній? В теорії вважається краще, щоб було більше внутрішнього. Тому що зовнішній, якщо борга більше, ти залежиш... Голодні, але горді, так? Ні, не так. Ти залежиш від міжнародних факторів. Якщо внутрішній, ти менше залежиш від міжнародних факторів. Є навіть ряд таких дуже великих праць, тимновтики американських і одного французького вченого, який доказав, що борги повинні державу тільки внутрішні. З ним сперечається. Так що тут, знаєте, що ви зрозуміли, така в світі нема абсолютно. Вона говорить, от хто нас сказав. Говорить, в якому підручники ви читали питання? В підручниках, ну дійсно, там багато думок. Не можна сказати, що от це остання константа. Абсолютно істини не буває. Підручники пишуть, я так розумію, от такі, як ви? Ну, частку ні. Якраз два підручника трошки був співавтор, але по страхуванню зразу говорю. Не сідайте, не ризикуєте писати про борги? Ой, ні, знаєте, у нас так все міняється. Ну, і, чесно говоря, понимаєте, підручник трошки є там свою специфіку. Ви ж пишете не те, що ви хочете, а те, що вимагає, ну, навчальний план. Тут є трошки гори. Ти хочеш, ти його не хочеш писати, воно скучне, але треба писати. Ну, і прямо зараз наш іронічно-саркастичний погляд на державні запозичення в сюжеті талановитої журналістки чи журналіста, не знаю. Дивимося. Наснилося мені, що я до непристойності багатий мільярдер. Лечу у приватному літаку над Атлантикою, попиваю собі шампанське і думаю, на чому б заробити ще більшу купу грошей. Є ідея. Державні борги. Нажитися можна непогано. Особисто були вільні кошти. Я б теж не відмовився б від таких гарантованих фактично інвестицій. Отож, знайомтесь з моїм другом. Бонд. Євробонд. Саме цей хлопець принесе мені купу зелених. Але в якої країни викупляти боргобонди? Борги мають майже всі країни в світі. Тому вибирай не хочу. Що сказати, якщо перша економіка світу – США? Найбільше транжири.
щоб пам'ятати про свої борги, на Таймс-сквер американці навіть годинник встановили, який відраховує кожен позичений долар. А державний борг Америки вже 17 трильйонів доларів. Скільки цифр у цьому числі, Гомі? Стривайте, нулик забув. Ні, не буду вкладатися в американські борги. Хочу влади і контроль. Можу купити євробондів десь у Європі? Дохідність урядових облігацій в Єврозоні, щоправда, невисока. Третя за величиною економіка Євросоюзу Італія принесе тільки 2,5% прибутку по євробондах. На боргах Іспанії вдасться зробити хіба 4%. Та що казати, навіть останні зобов'язання Ірландії мають не більше 3,5% доходу. Це не тільки в Ірландії, це було в Угорщині, це було в Греції, це було в інших країнах, там торгували боргами. Це розповсюджене явище. Ні, грошей у мене багато, жити нудно, тому буду вкладатись в українські євробонди. Ризиковано, але ж прибутково, бо відсотки по українських цінних папірчиках скачуть від 8 до 20%. В середньому в два рази вище, ніж будь-яке інше запозичення будь-якої іншої держави Європейського Союзу. Якщо не прогорю, то Україна принесе мені чималий прибуток. Яке щастя, що в мене боргів нема, бо брати гроші легко, а віддавати, ой, як важко. Слухайте, ви обіцяли, що я віддаватиму ці гроші лише в майбутньому, а зараз не майбутнє, а смердюче сьогодні. Пілот, курс на Україну. Летимо наживатися. У мене хороший день. Добрий вечір. Це програма «Хороший день». Сьогодні говоримо про державні і міждержавні борги. У нас в студії Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру. Так Україна дійсно така щедра? Державні ці облігації 8,5% навіть до 9%. Ніхто так не робить, судячи з цього. Туреччина робить, ну, Казахстан колись робив, Росія колись робила. Ну, це виправдано от, з якоїсь сторони? Так, от, на сьогоднішній момент, ну, ви приходите, ну, в банк, розміщаєте гроші на депозит. Я вам запропоную, наприклад, валютний депозит на 2%. Ви розмістите? Да ні, люди добре, правильно? Є 25. Ні, та ж валюті не беремо. Ну, ми говоримо, ви що розміщаєте? Правильно, ви скажете. Ну, дайте 8-7, будь ласка, те ж саме. Є попит, є пропозиція. Так, да, звичайно, кожен хоче, щоб було менше. Ну, був, у нас останні розміщали під 7%. На вторинному ринку це як складеться? Так, да, 10, 8, 9, пригає, так це вторинний ринок. Для того, ну, дійсно, там заробляється, є ринок. Купили, продали. А ми якраз, ну, знов-таки, якщо ми говоримо єврооблігації, Росії, коли ми розміщали, 5%. Так що все нормально. Про Росію ще поговоримо. Перед тим, я нагадаю нашим глядачам, що для нас також важливо дізнатись вашу думку. Заходьте на сторінку «Хорошого дня» у Фейсбуці і дайте відповідь на питання, чи йдуть позичені гроші на розвиток української економіки. А також нам цікаво, чи варто позичати гроші зовні. В кінці програми ми підіб'ємо підсумки цього опитування. Ну і прямо зараз я пропоную послухати те, що сказав виконуючий обов'язки прем'єр-міністра України Сергій Арбузов минулого тижня стосовно, я так розумію, підтримки національної валюти. Ну і мова йде про ці російські запозичення, черговий транш 2 мільярди доларів, які всі очікують. Друзі, можемо дати? Значним фактором фінансової стабільності стали домовленості президентів України та Росії. Зокрема, про надання кредиту нашій державі. Ми вже отримали перший транш у 3 мільярди доларів та очікуємо вже найближчим часом отримати другий транш у розмірі 2 мільярди доларів. Дуже важливо розуміти, що пан Арбузов зробив цю заяву безпосередньо під час свого першого засідання в якості виконуючого обов'язки. Тобто ця тема, виходить, так дуже важлива і дуже хвилює всіх. Дійсно ці 2 мільярди здатні врятувати гривню, загнати її назад в коридор 8,50, як це передбачено бюджетом? Коридор трошки інше, розуміти. Ні, загнати це не 2 мільярди, як би сказати, вони потрібні, але не головне. Якщо гривня... Чай, ви говоріть, я вам... Да. То не головне, а що головне? Чому ця заява? Ні, вона більше політична? Ні, ну яка ситуація? На сьогоднішній момент, якщо говорити, що вернуть гривню, обирає Майдан, завтра буде 8-10-8-15. Це дуже просто. Тут питання окреме. Навіщо ці 2 мільярди? Ми зараз злякали всіх, до речі, ви розумієте? Да ні, ну обирає Майдан, дійсно вернеться. Ні, ну я ще раз говорю, що от, якби не було Майдану, було 8-10-8-12. От якраз Майдану, це ми маємо подарочок. Ну це окреме питання. Що такі 2 мільярди? Дивіться, ну так склалось, ви ж пам'ятаєте, свій час брали кредит МВФ, тепер треба погашати. Фактично, виходить, от якраз сьогодні погасили і ще в п'ятницю погасили. В цілому МВФ віддали 1 мільярд.
Тому ми говоримо, візьмемо два, перерахуємо один. Все, один залиш. Це називається рефінансування. Беремо один борг, даємо інше. Ні, тобто це міждержавні собі якісь там, ну, це звичайно, ні, розрахунки, ситуація, які не впливають, наприклад, на готівковий ринок валюти. На готівковий ринок зараз впливають більше емоцій. Я ще раз. Ну, просто ви зрозуміли, що тут мільярд сюди, мільярд туди. Тобто чисто технічно. На, якщо, скажімо так, ну візьмемо не сьогодні, візьмемо завтра. Ну, візьмемо завтра, тоді перерахуємо, пересчитаємо. Зараз заберемо 1 мільярд, добавимо тоді 1 мільярд. Розумієте, у нас дуже часто люди, от, так сказати, намагаються зрозуміти оці от показники і не розуміють, що вони означають. Буває. Для них є ви, які тут пояснює все нам. Намагається пояснити так. Складно. Можемо процитувати президента Російської Федерації, який не спростував, а підтвердив те, що ці гроші до нас таки прийдуть. Нам просто треба Україну підтримати, говорить Володимир Путін, ввиду наших особих отношений. Для нас це і політичне, і прагматичне рішення. Тим не менее, це не безкорисна братська допомога. Да, це підтримка українського народу. Але це буде зроблено на комерційних умовах. Я не бачу тут розточительства з нашої сторони. Росія не тратить 15 мільярдів, а розміщає. Ну, правильно, він ж купляє єврооблігації. Нам ж 5% платить за його. Ви ж не забуваєте, не безкоштовно, 5% віддати. Причому на 5 мільярдах 5% це теж немало. Ну, говорите, у нас зараз яка ситуація, якщо вам сказати 2 мільярди, сказати, ого, ні, це дійсно багато грошей, сказано так. В руках не внесете, зразу говорю, от забучите стаси. Хоча, як то подумати, для Росії, ну, не скажу критично, взагалі для світової економіки мільярди вже ніщо. Так, трильйони. Вже, трильйони. Ні, вже дійсно, от, долари дуже знецінили. Ну, взагалі, гроші знецінили дуже сильно. І це завжди люди забувають, починають. О, долари ці. Люди добрі, свій час 50 доларів. 10 доларів були гроші. Зараз 10 доларів. 10 пройде, доларів вже. Пройде час, 1000 доларів, це будуть смішні гроші. Така, на таксі за 10 доларів тільки від'їдеш кілометрів 2, мабуть, да. По Києву, да і все. Інша справа, на що позичаємо? Ми вже з'ясували, що це між там кредитні якісь там розрахунки, золотовалютні резерви. Фактично, ну, навіть беремо 3 мільярди. Розмов, крику, ні, я розумію, там розмову, бюджет, не бюджет. Ні, що відбулося? Взяли 3 мільярди, в даному випадку. Загасили з них 800 мільйонів попереднього боргу. Ну, малися на увазі, ми ж все-таки ж, крім МВФ, маєте вже інші борги, там єврооблігації, відсотки. І остальні збільшили золотовалютний резерв. Було 18, стало 20. Все. Оце, що відбулося. Є... Відповідно, візьмемо два, один віддамо, додамо ще один, буде 21. От для вас принципове значення 20 чи 21? Для мене ні, це одна і та сама цифра, так? Особливо, якщо у нас телевізор тут лється. Є ще таке явище, як перекупка боргів. От люди, які цим займаються, це зараз популярно. Хто її веде? Можете назвати перекупку боргів? Є американська компанія, яка скупала свого часу борг Ірландії, так, переддефолтний. Тепер от була інформація ще кілька місяців тому, що вони там купили певні відсотки українських боргів. Ну, і вже про що говорить, коли і вже продала? Про що говорить, коли подібні компанії заходять і це роблять? Нічого це сигнал, якийсь ні, індикатор. Це просто говорить, люди багато. Ну, хтось виграв, хтось програв, хтось зробив. Ні, розумієте, яка ситуація? На ринку постійно купують, продають. От взагалі ситуація така, щоб була зрозуміла. От ми з вами зараз спілкуємося на міжнародному ринку, це наше спілкування, десь загальний обсяг купили-продали облігацій, ну, мільярдів на 100. От скільки ми спілкуємося. За весь день трильйон. Жах. Ми ні, скільки могли забрати теж? Ні, це постійно купують, продають. Коли говорить, Телтон скупив, говорю, а ви портфель Телтона смотри, а що? Розумієте, для Телтона 10 мільярдів нічого, ну, в нього, якщо весь порахувати, трильйон. Він, я думаю, там купляв младший брокер з младшого, тому що це така маленька сума. Ні, вони дійсно купують, ну, це великий фонд, вони дійсно багато купують. Взагалі, в світі оці прикупівлі грошей, ну, пам'ятаєте, до розмови було, чого була криза 2007 року? Говорили, дуже багато гарячих грошей. Так, да, дійсно. Якраз оці от гравці трошечки ринок розкачали і зробили проблему. Ну, така вже ситуація. Особливий погляд на те, що відбувається з грошима і боргами, має наш штатний лайфхакер і блогер Наум Гольдман, який зараз знаходиться з нами на скайп-зв'язку. Науме, ти нас чуєш? Привіт. Привіт, Максим. Як говорив Остап Бендер, за граница вам поможе. Ви знаєте, іронічність цього афоризму заключається в позиції тих, хто надіється не на свої рішення своїх же проблем, а на безкорисну допомогу сил извне, то есть за границы. Лично я считаю, что за граница очень умная, и получить что-то на шару, как любит наш народ, не получится. Поэтому
нужно подготовить латентный план, стратегию и быть готовыми к пенетрации иностранных капиталов на наши земли. По скриптум. Самое главное, чтобы спасательный круг иностранцев не оказался для нашего народа бетонным. Після слів латентної пенетрації я зрозумів, чому ми стоїмо після 10-ї вечора в ефірі. Отже, підсумки сьогоднішнього нашого опитування в інтернеті на нашій сторінці Facebook. Нагадаю, що ми запитували, чи йдуть позичені гроші на розвиток української економіки. Як вважають наші читачі і дописувачі в інтернеті? 35% вважають, що йдуть, 65% вважають, що не йдуть. Можете прокоментувати? Ні, давайте так розмежимо. Дивіться, гроші, які позичає держава, вони на розвиток економіки. Не йдуть. Вони йдуть на формування золотовалютних резервів. Так і не розказуйте нам про ці гроші. Ні, не про це. А от гроші, які позичають банки, бізнес-компанії, давній розвиток. Ну, дивіться, ви торговельні центри бачили в Києві? Ми оце зараз? Так, да, це розвиток. Ви свій час бачили, наприклад, новий ЦХ «Украавто» хоча б. Це дійсно інвестиції. «Мотор Січ». Оце де? Оце просто люди нас не зовсім розуміють. Вони мають на увазі позичили, це взяли і нам роздали. Ні, не вам роздали. Це бізнес склали. Друге діло, що бізнес, може, вам не зовсім подобається. Чи варто, все ж таки, да, на макроекономіці наші глядачі знаються, мабуть, і читачі теж. Чи варто позичати гроші зовні? Ось так відповіли. Ні, бачиш, половина до половини. Кожен хоче в цьому розібратися. В принципі, підіб'ємо короткі підсумки. Олександр Охрименко, як ви вважаєте, борги – це добре чи погано? З точки зору теорії, чим більше боргів, тим краще. Гроші знецінюються, нам зразу говорю. Просто забувайте, я ще раз повторюю ситуацію, всі забувають маленьку ситуацію. Гроші дійсно знецінюються і мільярд. От я вам сказав, які в нас були загальні борги у 2003 році, ніхто не згадає. А мало хто знає, що у нас, коли перший мільярд був золотовий резерв, це була ейфорія, перший мільярд. А зараз, що це мільярд доларів, чепуха. Свій час у нас золотовий резерв було 100 мільйонів. Все видався, це було таке. Тому, і ще раз говорю, якщо можна позичати, дай Бог. Але ще ситуація. Позичати треба тільки тоді, коли вам вони потрібні. А позичати, дякую аби потім виплачували, пораду. Навіщо? Позичайте тільки тоді, коли потрібно. Це було сказано сильно. І це сказав Олександр Охрименко, президент Українського аналітичного клубу. Мудрість дня. Пам'ятайте, щастя не в грошах, а в їхній кількості. Це був хороший день. Добраніч. Добраніч.